Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. Спочатку коротко про головні події. Армреслерів беруть участь у всеукраїнському турнірі «Кубок Андрія та Анатолія Пушкарів», який відбувається у концерт-холі «Подоляни» в Тернополі. Сьогодні поховали протоієрея Православної церкви України Анатолія Зінкевича, який був настоятелем Свято-Троїцького духовного центру у Тернополі. Четвертий етап 19-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика провели у гімназії імені Івана Франка в Тернополі. Армреслерів беруть участь у всеукраїнському турнірі «Кубок Андрія та Анатолія Пушкарів», який відбувається у концерт-холі «Подоляни» в Тернополі. Учасники борються на чотирьох армстолах. Змагання розпочалися об 11-й годині. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять Андрія та Анатолія Пушкарів. Серед них Світлана Пушкар, дружина Андрія Пушкаря та його друзі, які зорганізували турнір. Після цього відбувся перегляд короткометражного архівного відео про Андрія Пушкаря. Світлана Пушкар вдячна його друзям за організацію турніру. Я живу завдяки тому, що мене оточують друзі, які оточували раніше нас з Андрієм, які його оточували. І вони дуже багато речей роблять зараз для нас. І його честь. Ось цей турнір вони повністю на себе взяли, підготували його, як бачите, на дуже високому рівні. Максим Мариновський товаришував з Андрієм 15 років. Спорт важкий, спорт виснажливий, емоційний. Завжди можна було бачити на його обличчі агресивний стан, готовий до бою. Але при перемозі завжди посмішка, завжди щастя. 20-кратний чемпіон Європи та світу з армспорту Рустам Бабаєв зустрічався з Андрієм Пушкарем на змаганнях. Він зразу почав перемагати сильних супротивників, які значно більше за нього були у спорті, починаючи з юніорів, закінчуючи дорослими. В Україні він переміг багатьох топових на той час спортсменів. І зразу усі сказали, що це нова зірка. Батько у нього був сильною людиною, спортсменом. Сам виступав, болівав за сина, за нашу українську команду. Близько 10 років їздив на спортивні турніри з Андрієм Пушкарем виконувач обов'язків президента обласної федерації з армспорту Вадим Стецюк. Він ніколи не здавався. Навіть коли йому було дуже важко, він програвав, він завжди вставав, продовжував тренуватися, йшов до перемоги, до останнього. Це, напевно, і та воля, яка в нас сталася, щоб продовжувати ту справу, показати дітям, що вони мусять продовжувати. Призовий фонд турніру – близько 60 тисяч гривень, повідомив начальник обласного управління фізичної культури та спорту Віктор Мацикур. Суть не в тих коштах, які сьогодні будуть отримані спортсменами, а суть в тих коштах, які сьогодні будуть згенеровані. Тому що в друзів, в сім'ї Андрія є бажання через рік встановити гарний пам'ятник Андрієві, дороговартісний пам'ятник, для того, щоб його увіковічнити вже просто в камені. І тому одна із задач – це, крім того, і зібрати кошти для того, щоб можна було наскладати за протягом року кошти. Змагання відбувалися на чотирьох столах. Возрастних три групи – це до 18 років, до 21 року і дорослі. Також потім будуть дорослі та жінки і чоловіки. Також буде після змагань, цих буде абсолютно весова категорія, де зразяться всі весові групи, найкращі спортсмени. За другим столом зустрілися Тарас Чербик та Олександр Заєць. У ваговій категорії до 70 кілограмів переміг Тарас Чербик. Андрій Пушкар – дуже хороша людина. Він був завжди моїм мотиватором, і через нього я тут. За третім столом у сутичці вагової категорії серед чоловіків до 80 кілограмів переміг Олександр Омельченко з Києва. Це був перший поєдинок, поки що нічого не можу сказати. Перша перемога, далі буде. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. На турнір Кубок Андрія та Анатолія Пушкарів приїхали володар титулів, найсильніша людина України та найсильніша людина світу Василь Вірастюк і багаторазовий чемпіон Європи і світу армспорту Рустам Бабаєв із Харкова. Результати змагань повідомимо на сторінці у Facebook UA Тернопіль.
Під час турніру також відбувся чемпіонат області з армспорту. Нагадаю, Андрій Пушкар 15 разів був чемпіоном світу. 16 разів чемпіоном Європи, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, володар поясу абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надвазі. Здобув понад 200 нагород в Україні і світі. Народився у Кременці у 1985 році. Навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. У 2013-му в Кременці створив школу армспорту. Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Сталася аварія о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де з 16 до 18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур». Сьогодні о 13-й годині поховали протоієрея Православної церкви України Анатолія Зінкевича, який був настоятелем Свято-Троїцького духовного центру у Тернополі. Попрощатися із ним прийшли близько 800 людей, повідомив заступник начальника міського відділу поліції Андрій Фірман. Це Свято-Троїцький духовний центр Православної церкви України, настоятелем якого був протоієрей Анатолій Зінкевич. Священик помер у віці 66 років. Анатолій був дуже поважний, гарний, добрий священник, до якого люди гурнулися, до якого люди підходили, яким він давав поради, розради, допомагав людям. І він і капеланом був, він і козацтво підтримував. Він все дуже був поважний, добрий священник. Я ходила в ту церкву, і відколи я ходила туди, мені він все підходив, дуже гарні слова все говорив. Мою дитину він хрестив. Я дуже, дуже сумую, наша скорбота за ним. О 9-й годині розпочалась літургія за протоієреєм Анатолієм Зінкевичем. Поховали отця Анатолія Зінкевича на території Свято-Троїцького духовного центру. Покійний Анатолій Зінкевич, коли почався Майдан, багато разів я бачив його там, серед священників, піднімав дух людей на Майдані. Він був у нас духовником українського козацтва. Ми з ним, я особисто, ми об'їздили майже всю Україну. Чудова людина, яка заслуговує великої поваги і великої шани. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Протоієрей Анатолій Зінкевич народився 27 вересня 1953 року в селі Лосятин Кременецького району. Там навчався у сільськогосподарському технікумі, далі у Київському інституті народного господарства, закінчив Ленінградську духовну семінарію і Московську духовну академію. Анатолій Зінкевич започаткував громадський рух «Українські святині українському народу», повідомив архієпископ Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестор. Четвертий етап 19-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика провели у гімназії імені Івана Франка у Тернополі. 38 школярів, які перемогли у попередньому обласному етапі, сьогодні писали творчі роботи, повідомила одна з організаторів, кандидат філологічних наук Олена Гузар. Всі відповіді, всі завдання, всі зошити будуть зібрані в конверт, заклеєні і відправлені на перевірку. Були районні, обласні етапи і переможці власне обласних районних обласного етапу вийшли у фінал і беруть участь. І вже за підсумками перевірки у Києві будуть відомі результати. На цих кадрах ви бачите, як нагороджують 38 учасників конкурсу за призові місця у попередньому обласному етапі. За третє місце нагороду отримав учень 10 класу Тернопільської спеціалізованої школи номер 3 Василь Лукашчук. Завдання завжди досить важкі, бо вони нестандартні. Якщо на Олімпіаді зазвичай перевіряють просто орфографію і знання граматичних правил, ну і, звичайно, твори, то тут більше зосереджують увагу на фразеології, на ідіомах, на найбільш поширених помилках, на виправленню росіянізмів і так далі. Тобто завдання досить нестандартні і через те можуть бути трохи складніші. Мені подобається не тільки українська мова, я б сказав, я звертаю увагу на хімію і біологію.
окрім цього. Але мені здається, навіть вчений мусить знати українську мову для того, щоб грамотно писати статті. Так що вона обов'язкова для всіх. Міжнародний конкурс знавців української мови започаткував український меценат Петро Яцик у травні 2001 року, повідомила Олена Гузар. Третій тур чемпіонату України з флорболу два дні триває у Тернополі. Участь беруть діти віком від 7 до 11 років. Змагаються 7 команд, у кожній від 12 до 15 учасників. Одна команда зі Львова, дві із Новояворівська і по дві команди з тернопільських клубів «Вікторія» і «Шторм». Сьогодні змагання тривали до 16-ї години, провели 7 матчів. Результати дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. А завтра змагання продовжаться, триватимуть з 9-ї до 15-ї години. Організували чемпіонат представники тернопільського флорбольного клубу «Вікторія», каже його керівник Євген Королик. Свято зими відзначили на набережній Тернопільського ставу. Там виступили муніципальний духовий оркестр «Оркестра волі», гурт «Настасівські музики», художні колективи Центру дитячої народної творчості. Після цього відбулося фольклорне театралізоване дійство «Зустріч зими з весною». Цього року програма більш-менш зменшена, тому що снігу немає. Ми минулі роки проводили змагання і на лижах, і сноутборд, і були в нас конькобіжні пробіги, був футбол на снігу, різні були снігові фігури ліпилися. Ну, цього року це не виходить, як бачите. Це дуже гарне свято, дуже світле. Це свято для мене зими, як зустрічі зими з весною. Ми завжди ходимо всією сім'єю. Наша моя внучка була тут на святі зими ще в утробі своєї матері, а тепер вона вже танцює зі мною тут на площі. З нетерпінням чекаю весну. Надіюсь, вона принесе нові емоції. Більше, мені здається, буде більше ще щастя. Надіюсь, буде мир на Україні. На святі зими провели спортивні естафети, ігри для дітей, змагання на крижаному стовпі. Учасники намагалися вилізти на 8-метровий стовп, щоб отримати за це приз, повідомив заступник начальника управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Василь Кармазін. У ці хвилини у селі Білозірка Лановецького району триває вечір танців «Тим, кому за 40», який організував місцевий священник отець Олексій Філюк. Захід проводять у будинку культури, розпочався він о 17-й годині. Там грають музиканти із села Білозірка. За словами отця Олексія, цей захід він ініціював, щоб його парафіяни мали змогу більше спілкуватися з ним і між собою у неформальній обстановці. Проводимо цей захід перше, думаю, не востаннє. Ідея виникла спонтанно. Я відпочивав ввечері і планував собі її на літо. Звичайно, що свята, що неділі є богослужіння, але знову ж таки, оскільки є часом вільний час, я придумав зробити оці танці для тих, кому за 40 років. З організацією простенько, через те, що я в тому селі живу, я спілкуюся з головою сільської ради, спілкуюся зі своїми парафіянами, спілкуюся із заклубом. І всі пішли на зустріч, потягнули руку допомоги і організовуємо спільно. Ну, я ідею подав і частково організовую, бо з кожним музикантом об'їхав по домах, запросив їх, щоб вони взяли свій інструмент, труби, баян, барабан. У селі Білозірка люди йдуть цілими вулицями. Така є в нас вулиця Софіївка. І там дівчата, яким поза 70 років, вони усі на танці. На цьому у мене все. Щоб знати більше про новини, шукайте UA Тернопіль у Ютубі та у Фейсбуці. Я бажаю вам вдалого вечора і до зустрічі у наступних випусках.